Зима за графіком. Карпати засипає снігом. Рятувальники закликають жителів утриматися від походів, а також готуються до посиленої роботи. Так, на сьогодні в постійній готовності до дії за призначенням перебуває 198 чоловік та 138 одиниць пожежної та спеціальної техніки підвищеної прохідності. Перед нами наближуються вихідні, так звані уікенди, і дуже багато охочих, які зараз захочуть піти в гори, туристичний маршрут, тому що ще зима не починалася. Я би хотів попросити обмежитися, не шукати проблем собі і не шукати роботи нашим близьким рятувальникам, тому що вночі буде до мінус 17, різкий переход із дощу у мокрий сніг. На перевалах Закарпаття теж засніжило. Мокрий сніг почався з вечора. Випав на всіх основних перевалах Закарпаття. Дороги так засипало, що патрульним довелося вночі призупинити рух транспорту для розчистки снігу. Ми додатково задіяли 3 екіпажі управління патрульної поліції для того, щоб стабілізувати ситуацію, яка склалася на 712-му із 702 по 720 кілометр траси міжнародного значення М-06. Хотів би сказати, що з 1 години 30 хвилин до 3 години 30 хвилин було обмежено рух для вантажних транспортних засобів на даному участку дороги, тому що з такими інтенсивними опадами мокрого снігу спостерігався утруднений проїзд. Дорожні служби оперативно зреагували на погодні зміни, дороги розчистили та підсипали протиожеледними матеріалами. Утім, дорожнє покриття мокре, тому поліцейські просять водіїв бути обачними. А синоптики тим часом попереджають про ускладнення погодних умов вже через 2 дні. Особливо ніч на 3 грудня очікуються значні дощі, скоріш за все, що будуть видані. Сьогодні буде видано однозначно штормове попередження на жовтий рівень небезпеки, 1 ступінь. А от в ніч на 3, я думаю, що можливо буде і 2 ступінь небезпеки по опадах. Необхідно очікувати підвищення рівня води на річках. Ми прогнозуємо, що все-таки це відбудеться в межах корівних берегів. Ризики залишаються в нижніх частинах басейну річки Стара, Латориця і Боржава. Сильні снігопади та похолодання очікують в ніч на 3 грудня. Температура на високогір'ї опуститься до мінус 17 градусів. Жителів краю просять бути обережними на дорогах і обмежитись від далеких поїздок.